Открывай. Какая Сонечка молодец. Соні 4 роки. У неї ДЦП та вади центральної нервової системи. Її мати пиячить, тому дівчинка у будинку дитини. Загалом тут 105 малюків. У кожного історії подібні. 15 малюків потрібно ушпиталити. Їм мешниківці провели ПЛР-тести, бо за правилами карантину до лікарні без тесту на коронавірус не беруть. Обстежили вихованців і вузькопрофільні спеціалісти. І неонатологи, і лор-врачі, і врачі-санологи, які проведуть максимальне обслідування. І найголовніший врач, який буде готувати дітей операції, це челюстно-ліцевий хірург, який буде виправляти врождене уродство. Це Ярослав. Йому 3, і мечниківці вже виправили його ваду – так звану заючу губу. Хірург Олексій Комок тішиться результатом своєї роботи. Та попереду, каже, ще кілька операцій. Встановлені функції дихання, встановлена функція прийому пищі, встановлені функції в будущем розмови. Загалом за 9 років опікування будинком дитини заючу губу та вовчу пащу мечниківці виправили 15 його вихованцям, говорить директорка спецзакладу Анжела Чучва. З 15 дітей 10 дітей перебувають у сім'ях. Завдяки тому, що ці оперативні втручання проводяться, а це далі є дорога до життя, повноцінного життя, тому що дитина сама годується і дитина розмовляє. Нині у Дніпропетровському будинку дитини мечниківці обстежили 25 малюків. Деяких заберуть до себе на лікування. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».